Друзі, вітаю. Зараз почали публікувати світлини тих чотирьох, яких затримали у зв'язку з вбивством Сармата. Значить, що я хочу з цього приводу сказати? І якщо я можу, якщо я в позиції порекомендувати громадським активістам, що саме, на що саме треба звернути увагу, то я це зараз зроблю. Перше, абсолютно немає ніякої довіри так званим правоохоронним органам. Кого вони там затримали, кого вони там куди везуть, абсолютно не можна вірити, бо це організація, яка себе скомпрометувала досить багато разів. Ми всі знаємо, що навіть ті поліцейські, які прийшли служити і захищати, вони затиснуті вимогами своїх командирів, а командири виконують право телефонної розмови. Ми це знаємо, да? Вони можуть отримати якийсь наказ зверху і саботувати процес, зробити щось таке, ініціювати якісь фальсифікації, все що завгодно. Тому їхніх заяві вірити не можна. Багато блогерів, які розповсюджують інформацію, також, якщо уважно подивитися на діяльність цих блогерів і де вони публікуються, не хочу гратися тут Шерлока Холмса кухонно, проти чого я завжди виступаю, але деякі підозри існують. Може бути версія того, що хочуть людей повернути на помилковий якби слід і при цьому дати втекти справжнім вбивцям. Це тільки версія, я не кажу, що це так і є. Тому, для того, щоб впевнитися в тому, що це оцей молодик з татуїровками і бородатий є вбивцями, обов'язково треба, щоб побратим Сармата, який зробив перше відео з місця подій, який сказав, що це сталося практично на його очах, щоб він вийшов знову в ЕТР і підтвердив ідентифікацію цієї особи. Він повинен підтвердити. Всі інші не має значення, вони все, що завгодно, вони не є джерелом об'єктивної інформації. Блогер, не блогер, поліцейський, не поліцейський, нікому з них не можна довіряти, бо їх там не було. Був цей хлопець, на жаль, я не запам'ятав його ім'я, він, ви всі бачили це відео, як Сармат в своїй власній лужі крові лежить, обличчям вниз, біля нього жінка, і це його побратим першим розніс цю звістку. Саме він повинен вийти в ЕТР, передайте якось, скажіть, хто знає, через загальних знайомих, і він повинен підтвердити ідентифікацію цього молодика, який підозрюється в вбивстві. Якщо він це підтверджує, це є об'єктивною інформацією. Тоді ми можемо на цю інформацію спиратися. Що треба робити далі? Андрій Манджаров. Його звуть Андрій Манджаров, так? Добре. От Андрій, пан Андрій повинен вийти в ЕТР і підтвердити ідентифікацію. Коли ідентифікацію підтверджено, це вже велика якби частина справи, після цього громадським активістам, всім небайдужим, треба зробити самоорганізацію і відстежувати абсолютно кожний крок, який роблять державні структури відносно цієї особи та його помічників або колаборантів. Треба відстежувати, де його тримають під вартою, коли і як перевозять. Далі, повторюю, якщо ця людина, цьому пану Андрію, скажуть, що таємниця слідства, що не треба зараз нічого, ніякі заяви робити, це все маячня. Так існує таємниця слідства. Так, вона необхідна для того, щоб провести слідство ефективно. Але ідентифікувати вбивцю прямо зараз для загального загалу абсолютно ніяк не нашкодить цій справі. Це може нашкодити лише тим, хто буде намагатися цю справу злити. Зливання справи, як правило, за нашими спостереженнями, починається тоді, коли слідство, розплутування цього клубка починає доходити до замовників, і якщо ці замовники мають зв'язки в вищих ешелонах влади. У нас є серйозні
якби підозри, що замовники мають такі зв'язки. Тому цю справу не треба бути Нострадамусом, я вам кажу. І рано чи пізно почнуть зливати. Це закінчиться якимись незрозумілими домашніми арештами, браслетами, які потім знайдуть в пустій квартирі, да, а люди вже нема. І чим завгодно. Активістам треба організувати цілодобову ротацію. Це перше. Друге. Поіменно, по званням, по посадам усіх державних службовців, які мають будь-яке відношення з моменту затримання, який райвідділок, поліцейський, їх прізвище, їх звання, куди повезли, де тримали. Далі, всіх слідчих, всіх прокурорів і, якщо дійде до суду, то і суддів, які займаються цією справою. Прізвище, імена, по батькові, посади. Фіксувати, де географічно і коли відбувається та чи інша подія. Для чого це треба робити? Це треба робити для того, дві є головні причини. Перша, вони будуть відчувати пильну увагу суспільства, бо ми всі клянемося, що ми цю справу просто так не залишимо. Досить. Все. Вони будуть відчувати, що вони під мікроскопом уваги українського суспільства, патріотично налаштованого. І також це потім допоможе, якщо вони спробують злити, якщо вони спробують навіть просто знищити людей, щоб ніхто не вийшов на замовників, або спробують організувати їм втечу у вигляді, ви вже знаєте, як це в них відпрацьовано, як це в них робить. Тому ми повинні знати усіх державних посадовців, які на будь-якому етапі розкрутки цієї справи мали до неї відношення. Тоді нам буде легше з'ясувати, хто саме вчинить злочин по, це по-англійськи називається «abstraction of justice», і за це дуже серйозні статті, тобто тих, хто буде вчиняти перепони справедливості. Це так перекладається з англійської мови. Чи це суддя, чи це прокурор, чи це слідчий, чи це конвоїр, чи це начальник райвідділку, чи це начальник там СІЗО, чи ще щось. Все це ми повинні знати. Я пропоную створити групу, сторінку в Фейсбуці і всю інформацію викладати, не звертаючи уваги на зойки, що якась там приватна інформація, це порушення приватної інформації. Ні, це державні службовці, їх інформація не є приватною. Якщо ці люди спонсоруються з податків народу України, їх інформація більше не є їхньою особистою. Всю інформацію по будь-якому слідчому, прокурору, судді, тут в розвинутих країнах люди знають, її не можна і ніхто не має права її приховувати. Тому те ж саме ми повинні імплементувати, не чекаючи вказівок, або коли хтось на це дасть дозвіл, чи скаже, що ну добре, можете так робити. Ні, ми це повинні робити. Спостереження повинно бути цілодобовим. Якщо його або їх кудись перевозять, моментально про це треба знати. Я вважаю, що створення фейсбучної сторінки, групи, яка буде присвячена цієї діяльності, де люди зможуть передати навіть естафету, ротацію іншій групі патріотів. Це треба організаційно зробити. Цю справу треба довести до кінця. Сподівання на те, що цю справу доведуть до кінця абсолютно прозоро, чесно і незаангажовано так звані правоохоронні органи України, ці сподівання в мене особисто, наприклад, досить низькі. Тому, якщо ви їм вірите, будь ласка, ігноруйте тоді це звернення. Якщо ж ви розподіляєте мої підозри, треба організуватися, треба своєю присутністю, своїми діями довести це все до кінця. Якщо у вас немає змоги з'ясувати прізвище, звання, посаду, ще щось, якоїсь діючої особи цього дійства, яке може стати спектаклем, тоді у вас є технічні засоби фіксування, ну, хоча би зробити світлину обличчя людини,
якогось там посадовця, поліцейського, ще когось, з якими потім ми можемо з'ясувати, хто це був такий. Обов'язково, повторюю, коли ви робите світлину, коли ви фіксуєте, коли ви щось фіксуєте, для того, щоб вони не змогли зробити злочин по покриттю цього вбивства, будь ласка, обов'язково при цьому робіть десь нотатки, десь відмічайте, де саме і в котру годину, котрого дня ви це зробили. Це необхідно, це абсолютно базисні навички, які потрібно виконувати. Перестаньте вимагати, перестаньте плакатися, перестаньте створювати бразильський серіал емоційний, щоб всі сльози текли з очей. Цього робити не треба. Треба спокійно, методично, промірковано і розумно довести цю ситуацію до логічної розв'язки, якою є справедливе, якщо треба, то жорстоке, покарання цих злочинців і не тільки виконавців, також тих, хто був посередниками, а вони були обов'язково, і тих, хто був замовниками. Дякую за увагу.